чого насправді починалася квартира, тепер пам'ятають хіба що старожили Дніпропетровська. І навряд чи хтось із її колишніх мешканців міг у найкращих фантазіях уявити, що у 21 столітті борщі й котлети перетворяться на картини та скульптури, комунальні суперечки замінять творчі дискусії, а застільні піснеспіви трансформуються у концерти. Все у кращих традиціях квартирників. Куди за сигналами сарафанного радіо будуть приходити свої. У квартирі їх пізнають за особливими ознаками. Більше всього говорить блеск в глазах. Коли людина щось любопитне, я думаю, що це наш людина, тому що ми не повторяємося, ми все время привозимо різних художників, ми стараємося показувати різні програми, різну музику, відповідати яким-то своїм внутрішнім принципам і збирати вокруг людей, которых эти принципы с нашими совпадают. А для того, чтобы это узнать, нужно прийти попробовать просто. Дніпропетровська квартира серед численних тезок має особливу репутацію. І навіть поміж заяложених травневих свят вона має власне – 22 травня – День відродження. І починається квартира не з вішалки чи з буфету, а з балкону і вулиці. Мистецтво піднесене і земне, підкорює усіх і полонить нових квартирантів. Поки Лаврік і Костя виконують роль квартирного гучномовця, що скликає неофітів під знамена культури і веселого святкового безладу, ми блукаємо за кутками арт-центру у пошуках сюрпризів. Шукати не доводиться. За одними дверима чаюють за всіма шляхетними правилами Древнього Китаю. З чайної церемонії потрапляємо до справжнього фотоательє. У День відродження головний фотограф Марк Мілов пропонує всім перевтілитись у відважного пожежного. Маестро, що це символізує? Це символізує повернення квартири. Це той герой-пожежник, який спас це все, і головне – попугая. І кожен присутствуючий сьогодні на вечеринці може себе почувствовать в образі этого героя. Какой у него характер? Мужественный и гламурный. Гості квартири до фотоательє у черзі. Надто місія благородна. Спасаю арт-квартиру і всіх її жителей. Щоб тут завжди було уютно, щоб було весело. І арт-квартира молодці. Вони возрождаються, як птиці Фенікс. Вони встають із пепла. Ура! А от і я, мужня і гламурна, у касці та з папугою. Сам пернатий рятівник Жако, великий любитель арахісу та насіння, роздає поцілунки та споглядає на свій портрет. Свіжий, ще фарба не просохла. Ну, це от постійний наш квартирант, найголовніший, найпопулярний, який в нас доблесно вижив во время пожару. Даже пытался его тушить, я думаю, вот, с широкими взмахами крыльев. У сусідніх кімнатах частують пуншем та пригощають музикою. String Electro Project на День відродження приїхав з Харкова. Потроху від кожної страви, що ними гості квартири смакували протягом непростого післяпожежного року. Фантастичні танці в постановці Лариси Петрової. Мімічна вистава від театру «Гамаюн». І ще одна мімічна вистава від театру «Гамаюн» і 9 каналу. А також створення колективної картини яскравого світу, ідеального як енциклопедія мистецтв і затишного як диванчики та пуфіки квартири. Пытаюсь стать одним из величайших художников современности, пока меня не выгнали или не убили. Я еще не определился. Возможно, это дельфин будущего. Ну, это светить всегда, светить везде. Вот лозунг «Мой и солнце», да? Дев'ятий канал, як бачите, теж взяв участь у святкуванні Дня відродження арт-центру «Квартира», тому що ми з ними дуже продуктивно дружимо. І, як бачите, журналісти Дев'ятого каналу вміють все – і малювати, і говорити.
і показувати. І все це одночасно. І цьому ми теж навчилися тут. З Днем відродження, квартиро. І неважливо, з чого ти почалася. Головне, яке твоє продовження. Квартира – це будущее дніпропетровського арта. А можна сказати і настояще. Квартира, мабуть, це мікс якихось мистецтв і подій, пов'язаних з мистецтвом. Це дом родной. Це як мінімум, а, мабуть, навіть дважды дом родной, тому що ми живемо, виступаємо, опять живемо, опять виступаємо, репетируємо. Саме замечательне місце на землі. Це совершенно потрясающий арт-центр, которого по заявлениям друзей фотографов з других городов нашей страны нигде нет.